ми запрошуємо прочитати як свої вірші, так і вірші Тараса Григоровича, щоб наше небо України було захищене від цього злого, тому що саме цього він бажав, проживши свій нелегкий вік. Безталанна кріпацька доля, чи страждання твоє стече, кожен запис багнетом коле, слово кожне вогнем пече. Дух поета – то клич до волі, українства вічний огром, щоби духом звитяжців кволі ми змужніли понад Дніпром. Окрім відомих тернопільських письменників, громадських діячів, на шевченківські читання у Тернополі, аби вшанувати великого Кобзаря, прийшло також чимало дітей і молоді. Як свідома молодь, ми повинні пам'ятати про такі знаменні речі, тому що Шевченко – це була досить значна постать в Україні, і ми повинні наслідувати його. До мікрофона, аби прочитати вірш чи заспівати пісню, могли підійти усі охочі. Такі шевченківські читання одночасно пройшли в різних містах України, кажуть організатори акції. Одночасно люди збираються і на сході, і на півдні, і в Києві, де зараз йде дощ, і досить холодно, холодніше навіть, як тут. Але всі зібралися. Всі, хто відчуває це слово Кобзаря, всі, хто хоче прийти і своєю присутністю вшанувати того чоловіка, який сьогодні в цей день повернувся на ту кручу, на яку він заповів його поховати. Мені приємно, що ми разом з колегами зробили все для того, щоб кожен, хто має бажання, сьогодні зробив маленький внесок вшанування великої людини. Людини, котра багато років поневірялася, боролася, але ніколи не каялась. Мабуть, це як ніколи актуально для кожного з нас, бо сьогодні наш обов'язок – виховувати майбутнє покоління. На волі бачиться, бо сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою ж таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.